Тим часом російська валюта і далі падає. На московській біржі вона здешевшила одразу на 40 копійок. Нині долар коштує 43,5 рублі. Фінансисти пояснюють різке здешевшення побоюванням нових санкцій Заходу, пов'язаних із визнанням Росією так званих виборів ДНР-ЛНР. І ще однією причиною падіння стало здешевшення нафти до 85 доларів за барель. Також дається в знаки відтік капіталу з Росії і сповільнення російської економіки.